Привіт, Україно! Так, всім доброго ранку. Прокидаємося, здаємо постільну білизну, замовляємо собі чай, каву, бо за годину у нас санітарна зона, так що давайте поквапимося всі разом. Жені, що з тобою? Ти не в потязі. А міг би бути, розумієш, і святкувати правильно сьогоднішній день. Тому що сьогодні в Україні відзначають День залізничника. А якщо зрозуміти, що кожен з нас з вами так чи інакше хоча б раз у житті їздив у потязі, то це означає, що кожен з нас причетний до цього свята. Тому сьогодні поговоримо про комусь наболіло, а комусь ні, Укрзалізницю. Гей! А ще ми розкажемо вам таємницю Хреста Ігоря Талькова. Ого. І пояснимо, чому день народження цього видатного співака оголошено Днем Єдності. А добре, якщо вже про щось таке таємниче, то сьогодні ми вам розкажемо про одну дуже цікаву знахідку, яку відкопали в метрополітені. Тому чекайте. І привітаємо гостей з космосу. Чого? Так-так, побачиш, саме з космосу до нас прилетять видатні гості, тому зустрічайте. Я вже хочу це побачити, як з космосу прилетять. А можна якось перемотати наперед програми, ні? Можна, якщо приєднатися до телеканалу «Київська Русь» в Ютубі, а також підписатися на наші соціальні сторінки в соцмережах Facebook, Twitter, Instagram. Тож, друзі, приходьте, лайкайте, будемо вам дуже-дуже раді. Клацайте пальчик вгору, а ще отой дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на нашому YouTube-каналі. Ну, а ще не пропустіть сьогоднішнє свято, і якщо ви підприємець, то ви його точно не пропустите, тому що сьогодні день народження касового апарату. До слова, винесло його у 1879 році, саме 4 листопада. І от сьогодні багато підприємців можуть привітати свого давнього знайомого. От. Женю, я також можу його привітати. Ти не повіриш, тому що я, коли була ще дуже юна, мріяла працювати продавчиною. Так, була в мене така мрія. Ого. І вивчала касовий апарат. Ого. Але доля вибила мені іншого чека, і от я тут. Можеш сьогодні привітати свого давнього товариша, з яким у вас не зрослися не спільні стежинки. Тому що, ну, я так розумію, ти сьогодні обов'язково підеш до якогось продуктового магазину. Звісно, тому що я буду обирати продукти для нашої рубрики «Просто і смачно». Thank you.
Слухай, аж слинка потекла, така смакота. Шкода, що я не встигаю готувати такі смаколики. Чого? Ну, ти знаєш, поки в київських заторах постоїш, то вже нічого не хочеться. Так йдіть на метро. Слухай, по-перше, ніяких заторів в метро ніколи не буває. І слава Богу, що саме цього дня, 4 листопада, у світі з'явився перший метрополітен з електричною тягою. Ну, власне, такий, який ми сьогодні знаємо його і зараз. А відкрили його в Лондоні в 1890 році. Уявляєте, як давно це було? Ой, а я думаю, звідки ця назва метро? Це ж з англійської походження Metropolitan Railway. От молодці англійці. Ти що не знала? Я це взагалі давно вже знав. Такі ви чоловіки розумні. Можливо, саме тому серед водіїв київського метро немає жодної жінки. А можливо, просто робота досить тяжка і жінка надто тендітна, аби бути водієм у київському метро. А давай дізнаємося це з нашого наступного сюжету. Які ще цікаві факти ви не знаєте про метро, дивіться просто зараз. Пасажири, будь ласка, виходьте і заходьте швидше. Метрополітен в Києві з'явився у 1960 році. Його відкрили першим в Україні і третім в СРСР після Москви та Ленінграду. Будувати його почали під час Холодної війни. Так як у той час була реальна загроза ядерної війни, всі станції обладнали гермозатворами, адже метро передбачалося і як притулок у разі ядерної атаки. Сьогодні ж у київському метрополітені працює 3 лінії і 52 станції. Арсенальна – найглибша станція метро не лише у Києві, але й в усьому світі. Глибина становить 105,5 метрів. А ось найбільше сходинок ескалатора на станції метро Хрещатик. Їх 743. Вона є володарем і найдовших поручнів – 293 метри. Цікавим є факт, якщо скласти довжину усіх поручнів столичного метрополітену, вийде відрізок у 40 кілометрів. А от найгарнішою визнана станція метро – Золоті Ворота. Вона кілька разів потрапляла у рейтинг найкрасивіших та найоригінальніших станцій Європи. Її вестибюль усіяний унікальними мозаїками. Кожна – це окрема історія. Тут зображені всі князі Київської Русі, засновники Києва, Кий, Щек і Хорив, лики святих і навіть найвідоміші київські храми. А от нещодавно на цій станції можна було спостерігати і легендарного голівудського актора Тома Круза, який гостював у Києві і спеціально спустився у столичний метрополітен, аби подивитися на станцію Золоті Ворота. Кажуть, актор був вражений красою київської підземки. Ще один цікавий факт. У київському метрополітені є дві станції-привиди. Так їх називають місцеві через те, що поїзди метро курсують повз них, не зупиняючись. Адже будівництво станцій Львівська брама і Таличка давно заморожене. Причина – нестача коштів. На одній із цих недобудов у 2013 році креативні дизайнери навіть влаштували показ мод. Вдень у метрополітені завжди багатолюдно і гучно. А з настанням ночі метро переходить у інший режим. Але якщо ви думаєте, що вночі тут ніхто не працює, то дуже помиляєтесь. З 7,5 тисячі робітників київського метрополітену близько 1,5 тисячі виходять на роботу щоночі. Це зварювальники, ремонтники і інший персонал, який слідкує, щоб все справно працювало. Аби працівники могли безперешкодно заходити в тунелі, вночі у метро відключають напругу контактні рейці. Всі роботи їм потрібно встигнути завершити до 4-ї ранку та підготуватися до запуску перших поїздів, аби на ранок кожна станція знову вчасно відчинила свої двері для пасажирів. Це ж треба. Найглибша станція, та ще й найкрасивіша, мабуть. Вміли ж раніше будувати? Знаєш, от так побудували і на віки, і радісно, і око глянути, і функціонально, і дуже зручно. Міцно, красиво, практично. До слова, напевно, саме тому на деяких станціях метро немає жодної реклами, тому що вони дуже-дуже красиві. Ну, тут ті самі Золоті Ворота. Вони не потребують реклами. Вони рекламують самі себе. Так. Ну, а до слова, метро, коли будується, то виявляє дуже багато цікавих знахідок. І от сьогодні ми хочемо розказати вам історію, про яку ви просто не уявляєте, тому що ніхто з нас не міг уявити до цього, що можна відшукати, коли будуєш метрополітен. Back towards me. Okay.
мамонти, гігантські лінивці, шаблезубі тигри і бізони. Сьогодні їх у Лос-Анджелесі не зустрінеш. Однак вони мешкали тут раніше. Останки цих та багатьох інших давніх тварин знайшли під час будівництва нової гілки метро. З 2014 року, коли почали будувати нові станції, археологи знайшли близько 600 останків, які датували льодовиковим періодом. Він почався приблизно 10 тисяч років тому. Палеонтолог Ешлі Леджер працює разом із будівельними бригадами. Вона каже, що відкриття зроблено завдяки особливим законам, які діють у Каліфорнії. Є вимога, що палеонтолог має бути присутнім у будь-якому місці, де копають углиб. Це означає, що кожна скам'янілість чи артефакт, який знайдуть у землі, може бути врятовано. В інших місцях таких законів немає, тому викопані останки переважно просто втрачаються. Згідно з правилами, якщо виявляють якусь скам'янілість, то на місце відразу приїжджає палеонтолог. Він починає розкопки, а будівельники тим часом працюють в іншому місці. First thing that happens is the fossil has to be stabilized. Перше, що варто зробити, це зафіксувати останки. Якщо вони брудні, їх треба відмити. Якщо вони зламані, їх потрібно склеїти. Також часто використовують закріплювачі, бо кістка тисячі років була в одному середовищі. А коли ми її дістаємо, то вона вперше з часів льодовикового періоду висихає і зазнає інших впливів. Також археологи знайшли останки вовків жахливих, китів, великих бізонів, коней та верблюдів. Кістки бізонів у районі Лос-Анджелеса знаходили і раніше. А ось мамонти для цього регіону – рідкість. Щойно всі останки зберуть і класифікують, їх виставлять у Лос-Анджелеському музеї природничої історії. Будівництво метро триватиме до 2027 року, а це означає, що вчених чекають нові знахідки. Друзі, запрошуємо вас до наших соціальних мереж. YouTube, Telegram-канал, Instagram, Twitter, ну і, звісно, Facebook. Підписуйтеся, коментуйте, нам буде приємно, а вам цікаво. Залюбки з вами поспілкуємося, але за однієї умови. Там на YouTube є така червона кнопочка «Підписатися». От зробіть так, щоб вона була сіра. І не забудьте натиснути на дзвіночок, ну, щоб не пропускати нові відео, які виходять. І поки я це говорив, у мене виникла дуже чудова ідея. От всі жаліються, що немає метро на Троєщину. І незрозуміло, коли воно там взагалі з'явиться. Так от ідея полягає в тому, що треба просто зараз, нікому тільки не кажіть, просто пустити якусь плітку, байку, що на Троєщині закопали скарби. Золото-полуботка зарито на Троєщині. Все, через ось два місяці де. Буде метро. А я шукала. Метро. Женю, ну ідея чудова. Як на мене, тобі давно пора в політику. Чого це? Ну, будеш просувати економіку, будувати метро. Добре, що хоча б із залізничним сполученням в нас це більш-менш добре. Добре, тому що залізниця – це, напевно, швидкий, найбільш безпечний і взагалі сталий спосіб пересування землею. І, до слова, сьогодні українські залізничники святкують своє професійне свято. Ми вас вітаємо з цим. Бажаємо вам гарних пасажирів та мирних пейзажів за вікном потягу. Вперше в Російській імперії святкування Дня залізничника було встановлено за наказом міністра шляхів князя і російського державного діяча Михайла Хилкова. Наказ був датований 28 червня 1896 року і приурочений до дня народження російського імператора Миколи І, який і розпочав будівництво залізниць, яке значно розширило перспективи держави. Тоді День залізничника аж до революції 1917 року відзначався 25 червня. Нова радянська влада внесла свої корективи, і професійне свято працівників залізниць було перенесено на 30 липня. З розпадом СРСР незалежні держави встановили свої, ближчі по духу дні. Так, з 2002 року в Україні офіційно це свято стали відзначати 4 листопада. День був приурочений до події 1861 року, коли на залізничний вокзал Львова 4 листопада з Відня прибув перший пасажирський поїзд. За сучасними мірками, це був справжній поїзд міжнародного сполучення, що відкрив сучасну історію української залізниці. Він курсував між Віднем і Львовом, перетинаючи міста Краків і Перемишль. Нині в Україні функціонує 6 основних залізничних гілок, які проходять по всіх областях країни. 376 тисяч працівників обслуговують 30 300 кілометрів залізничних шляхів. Отож, в Україні, як і в цілому світі, залізниця й донині залишається ефективним транспортним сполученням.
Всім ще раз доброго настрою, позитивного ранку. А, ну і, можливо, хтось з вас вже сьогодні зранку може привітати залізничника з професійним святом. І от ми сьогодні вирішили відзначитися, козирнути, так би мовити, і запросили до себе ту, хто має неймовірно 100% відношення до професії залізничника. Можливо, вона навіть колись ходила і стукала по колесах в потяга, а можливо, ні. Ми вітаємо в нашій студії справжню берегиню потягу, господарку пасажирського вагону Анну Терещук. Доброго ранку, Анно, проходьте до нас. Аня, привіт, доброго ранку. Доброго ранку. По-перше, зі святом, з професійним, з Днем залізничника, будь ласка, проходьте. Запрошуємо. Дякую. Чесно кажучи, Аню, я трошки здивований і трошки шокований, але позитивно. Прошу, тому що коли тобі кажуть, що до студії прийде провідник пасажирського вагону, ти одразу собі малюєш якийсь образ або ж якогось дядька такого, що «А ну, постіль здавай!» Або гіркі сердючки. Або гіркі сердючки. А тут щось трохи не сходиться взагалі. Вчора була публікація на нашому офіційному сайті і порівнювали от саме провідників, там, з якими нас часто порівнюють. І вчора написали, що Вірка Сердючка пішла на пенсію. У мене взагалі цікава ситуація, цікава історія, тому що за першою освітою я фінансист, і з дитинства дуже мріяла про залізницю, але так сталося, що треба було обирати, спочатку це фінанси, але потім все-таки я закінчила професійний коледж, отримала посаду, скажу, професію провідника, і відразу пішла. Я хочу запитати, а чим вас так приваблювала ця професія, що ви про неї мріяли з дитинства? От з дитинства, тому що все починалось з подорожей з батьками, ще з дитинства. І для мене потяг, якщо кудись їхати, то це тільки потягом. Для мене, якщо кудись на автомобілі чи якимось іншим видом транспорту, мені це було не цікаво, я просила, можна я лишуся вдома, якщо потягом, то ми збиралися потягом. Це, напевно, тому що можна було побігати по вагону нормально. Там, звичайно, як сидіти, ви розумієте, я зараз досі. Коли бачу, що дітки по проходу бігають, мені навіть якось згадую себе і думаю, можливо, це майбутні колеги, тому ніколи, скажімо так, і зауважень особливих не робимо, тому що це дійсно круто, весело, і вони в це віконечко заглядають і згадують себе, тому що це дійсно з тих моментів починалось от те моє бажання і якийсь позив. Я не розуміла, що то було, але тепер розумію, що то з дитинства покликання. От у мене на своєму досвіді, коли мрієш володіти якоюсь професію, там якось романтично уявляєш, що там бути там ведучим, це камери, світ сусідів, там гей, все круто. А потім ти приходиш в професію, романтика пропадає, залишаються якісь сірі будні, і трошки ти починаєш так, ну ок, ну добре. Не було такого розчарування от в професії провідника або залізничника? На сьогоднішній день я не так давно працюю, лише рік, але скажу вам чесно, жодного разу такої думки, ну от мені навіть, я не задумувалася, що мені це, можливо, не варто було, що це вже приїлось. Кожен рейс, в кожну поїздку я з настроєм, мені подобається, мені хочеться їхати, мені вже хочеться швидше, щоб цей час пройшов, щоб вже була ця посадка, зустрічати цих пасажирів. Але таке щастя, коли вони приходять, ти вітаєшся, просто, я от, скажімо так, принцип, от як проведеш посадку пасажирів, так з ними ти поїдеш, на такому настрої, на такому диханні, скажімо, так буде, як посадив, так і поїдеш. Саме головне, що всіх напоїти чаєм, а можна чай, всім одночасно в 10 купе по 4 чая. Ну, просто в поїзді чай найсмачніший. Ніде не можна попити такого чаю, як справді. В поїзді. Так. Запрошую вас. До речі, це секрет, який там саме чай подають. Ніколи не знала і не могла купити постійно, такий я постійно в магазинах. У вагонах просто різний чай, причому він дійсно є, там можна купити в полиці тим, в магазині той чай, який є в потязі, але чомусь він не такий смачний. В чому секрет? Що ти тут додаєте? Душу додає, Женю. Скажіть, будь ласка, Аню, а що найцікавіше і що найскладніше у вашій професії? Ну, найскладніше те, що ми дійсно маємо велику відповідальність, тому що обслуговування пасажирів – це добре, але безпека руху, перш за все, здоров'я і безпека пасажирів, то перше, за що ми відповідаємо, я розумію, що, ну, як би то, ми, можливо, молоді. Спочатку до кожного шуму там прислуховувалась, думала, господи, якщо, не дай Боже, що, і ти вчиш, яку послідовність, що ти мусиш робити. До речі, зараз дуже класний проєкт стартував, я учасниця проєкту спеціалізованої школи провідника. Ми практично там відпрацьовуємо навики в різних ситуаціях. І
дуже важливо по перевезенню пасажирів з інвалідністю, угу, і по діям надзвичайних і аварійних ситуаціях, і різні там по конфліктології, як нам справлятися з цим. Це тобто, соціальний проєкт? Це наш від Укрзалізниці, наш проєкт. Так, ми ось вже на етапі завершення, вже закінчуємо, будемо випускниками. На сьогоднішній день ну немає страшно, не складно, угу, просто треба розуміти оцю відповідальність. Аня, от мені цікаво, ви зазвичай їздите по одному і тому самому маршруту, чи вони змінюються у вас? Чесно вам сказати, за цей рік я об'їздила немало. А де саме були? Ну, мій, скажімо так, я не знаю, чому улюблений маршрут – це Ужгород, мені дуже сподобало. Я мріяла про гори, дуже рідко тут їздила, так скажімо. Але цього літа це була і Херсон, і Новоолексіївка, і Харків, Трускавець, тобто всі от Чернівці зовсім нещодавно. Анна, скажіть, а взагалі провідники, вони креативні люди? Їм самим хочеться щось додати, щось змінити, придумати в потязі, у вагоні? І взагалі, якби от ви мали таку можливість, що б ви додали, можливо, чи змінили? І чи можна змінювати, наприклад, інтер'єр вагону, ну, на свій власний розсуд? Ну, ми ж не можемо прийти в вагон, картини на стіні повісити. В'язані гачком шторки. Шторки повісити. Ну, є стандарти, яких ми повинні дотримуватись. І у нас є своє місце, у нас є наше купе, відпочиває там, де ми можемо, скажімо так, зробити собі маленький куточок, щоб мати якийсь затишок. Так? А от що стосується самого вагону, то такого краще не робити. На вашу думку, які у вагоні найкращі місця для пасажирів? Найкращі місця? Ну, це середина вагону, не знаю чого. Ну, знаєш, я тобі скажу, це кому як подобається. От, наприклад, мені не подобається середина, а я люблю там, щоб до виходу було, і там чайок собі частіше бігати робити або просити провідника. Скажіть, будь ласка, Анно, я часто досить їжджу поїздами і пам'ятаю добре, піднімаємося за годину, закриваємо санітарну зону або прибуваємо до Києва. Скажіть, будь ласка, от ваш рецепт ранкового настрою, як підняти пасажирів так, щоб вони не хотіли вас кидати подушками і вийшли з вагону щасливими? Я вам скажу так, що я не буду пасажирів раніше, ніж за півгодини, бо то, по-перше, так по інструкції повинно бути, по-друге, я розумію, що всі встигнуть, бо півгодини – це немало часу, якщо працює там, скажімо, два санузли. Нічого складного. Тихенько постукати, якщо це вже кінцева станція, побажати доброго ранку з гарною посмішкою, по-перше, щоб дійсно подушка не прилетіла. От, і не знаю, ну не було. Всі завжди, хтось кудись їде, хтось в справах, хтось вже чекає, доки приїдемо. Хтось, якщо в подорож, то вже чекають, коли ми приїдемо, щоб вже йти і бігти кудись там на відпочинок чи ще якось. Тому саме головне, це щоб все було вчасно. Не раніше, не вимагати, щоб здавали білизну. Я маю досить часу, тому якось зранку всі приїжджають до там в місце, куди ми їдемо, виходять, дякують і нарікають на те, що рано розбудила, чи щось там вимагала з постілі. У мене такого не було. Анно, ми вам також дуже-дуже дякуємо. Щиро, від щирого серця бажаємо вам гарних пасажирів, світлого неба над головою і завжди бути в гарному настрої вранці і по життю. І скажіть, а є у залізничників якесь таке привітання, ну, особисте між колегами? Що б можна побажати залізничнику на День залізничника? Зеленого вам, колеги. Зеленого? Аня, зеленого вам. Дуже вам вдячні за те, що прийшли до нашої студії. Дуже вам дякую. Друзі, ну а ми продовжуємо. Залишайтеся з нами. Далі буде цікаво. Ми завітали на екскурсію до Укрзалізниці, де нашу знімальну групу запросили на технічну пасажирську станцію «Дарниця», щоб показати, як виконується сервісно-технічне обслуговування швидкісних поїздів. До депо ми прямували поїздом вітчизняного виробництва «Тарпан». В цьому вагоні є навіть плечики для того, щоб ваше вбрання не пом'ялося. Інтер'єри салонів мають сучасний дизайн, виконані з пластикових і металевих панелей з використанням зносостійких, екологічно чистих, важкогорючих матеріалів.
При необхідності вони легко демонтуються і дають доступ до систем життєзабезпечення вагонів в період їх експлуатації. Зараз ми знаходимося в Дарницькому депо, де, як ви бачите, поїзд проходить повне технічне обслуговування. Все обладнання в цьому технічному комплексі є інноваційним, відомих світових виробників, оскільки його аналоги в Україні і навіть в країнах СНД відсутні. Технічне обслуговування поїзда проводиться перед кожним виходом в рейс. Технічний персонал здійснює екіпіровку поїздів водою, піском, відкачуються нечистоти і таке інше. Дуже важливий етап підготовки поїзда в рейс – зовнішнє миття поїзда. Саме з зовнішнього вигляду пасажир починає оцінювати якість послуг. Технічні пасажирські станції, аналогів якій в Україні просто немає. Це найсучасніший, такий собі потужніший комплекс сервісно-технічного обслуговування, розрахований на 4 колії, десь приблизно 22 поїзди за добу ми обслуговуємо, але він розрахований на 36. Автоматична мийка дуже схожа на комплекси мийки автомобілів, тільки в кілька разів більше. Подібних комплексів на підприємствах «Укрзалізниці» немає. По-перше, тому що купувати такий же дорого, а по-друге, неефективне. Поїзди старого зразка ребристі і автоматична мийка не зможе їх помити. Швидкісні потяги гладкі і оптичні, тому мити їх набагато легше. Технічне обслуговування виконується операції як з щоденного техогляду, так і по роботам з капітального ремонту рухомого складу. В цілому тут працює 532 людини, зокрема 170 стюартів, 119 машиністів і помічників машиністів, 51 людина – сервісний персонал. На рідкість, коли на теренах «Укрзалізниці» виникає справжнє кохання та створюються щасливі сім'ї. Трапляється іноді, що валіза знаходилась в такому стані порушеному і впала на пасажира, але стюард не дав таку допомогу, що після надання її, окрім отримання подяки, пасажирка зізнала, що закохалась просто в цього хлопця. От. І це ще раз доводить, що все-таки на теренах «Укрзалізниці» стаються добрі дива, де є добро, і це прекрасно. З нагоди професійного свята Дня залізничника, користуючись можливістю, хочу привітати всіх учасників цього процесу, всіх залізничників, всіх професіоналів своєї справи. Хочу привітати і побажати їм міцного здоров'я, творчих та життєвих благ, успіхів у всіх починаннях та такого, знаєте, залізничного тонусу. От, як то кажуть, ніколи не попадати в тупік, ніколи, щоб не було тупікових ситуацій, та завжди знаходитись під контактною мережею, тобто завжди бути в тонусі. Артур Захарченко, Вікторія Міглазова, телеканал «Київська Русь». Дивлюся на все це, і чомусь так захотілося кинути все, випнути телефон, купити квиток на найближчий потяг і махнути, знаєш, так кудись вперед за циганською звіздою, кудись світ за очі. Тобі ніколи так не кортить, ні? Кортить постійно, Женю, але моя мама подасть у розшук, розумієш? Мамо, привіт. Чому вона подасть на те в розшук? Ну, тому що для мене це нетипова поведінка. Зрозуміло, мамі також привіт. Ну, що не скажеш про нашого наступного гостя, який подорожує досить багато і знає, що таке їздити потягом постійно. У нас сьогодні в студії прекрасний музикант і співак Міка Чуєв. Міка, привіт тобі, доброго ранку. Доброго ранку, Міка. Раді сьогодні бачити. Привіт. Прошу. Як доїхали? Потягом? Прекрасно. Міка, як часто ви подорожуєте взагалі потягом? Ну, часто, робота така, професія у мене, музикант, тому вдома засиджуватися не приходиться. А як ви зазвичай проводите цей час в дорозі? Тому що, ну, зазвичай, коли сідаєш там на потяг, то є там якихось там 8-10 годин, можливо, там 4-5. Ну, в залежності від відстані. От як музикант, можливо, пишете пісні або ще щось таке? Ну, думаю, що бували варіанти, коли мелькаючі дерев'я і стовби навівали ритм. Многі кантри-музиканти використовували ритм для того, щоб, ну, сидя в вагонах грузових, вони ж коли кочували, і сочиняють пісні так от сидя під ритм колес. Кантри, він же ж дуже похож на... Ну, як от їде, да, по рельсам. На звук потягу, да, так? Да, коли да, да. А ви якісь такі пісні написали, коли їхали в потязі?
Ну, у меня прям, чтобы музыку под них дело не доходило, но какие-то тексты, конечно, складывались. У меня есть, конечно, в репертуаре вот песни, которая непосредственно связана с поездами и с музыкой, и с музыкантом с одним. Я надеюсь, я ее сегодня еще спою. Давайте. Прям сейчас? Просимо. А чему мне? Называется Джон Леннон. В нашем вагоне едет Джон Леннон. В нашем вагоне едет Джон Леннон. С нами в вагоне едет Джон Леннон. В нашем вагоне едет. На 10-м месте ждет горячий кофе. Он его никто не узнает, не лезет за автографом. Но мы-то знаем, что в нашем вагоне едет Джон Леннон. С нами в вагоне едет Джон Леннон. Сидя в гарнитуре, письмо он пишет Йоко Оно. Он великий геймер, светит ноут в сумраке вагона. В нашем вагоне едет Джон Леннон. С нами в вагоне едет Джон Леннон. Чудово! Клас, дякую! Скажіть, будь ласка, Міко, а чому саме Джон Леннон? Це що, найпопулярніша постать взагалі, яку хотіли раніше люди зустріти в вагонах? І взагалі, як ви написали цю пісню? Як прийшло натхнення? Я чесно, по секрету всім світу, я дуже хотів його зустрітити в вагоні, особливо ось тут, на Україні. Але, увы, історія так от складається, що, мабуть, це вже невозможно. А тому їздили, да, вагонами, щоб сподіваючись зустріти? Ну, так, однозначно. Знаєте, є таке поняття, як випадковий попутник, так? Якому ти щось розказав, розкрив душу, і ти все це робиш лише тому, що знаєш, що ніколи його не зустрінеш. Так от в мене був такий випадок, що я їхала, розказала, а потім в житті зустріла. Був компромат. Бачиш, твій роман на 8 годин, він виявився потім ще раз зустрінути. А так от, а дійсно, може комусь так, знаєте, ти щось напотякаєш за його, потім бац, і книжка виходить з твоєї історії, такий ой-ю. Або кіносценарій заробляє мільйони доларів. Прокаті. Трапляється. Якщо говорити ще не тільки про Джона Леннона, про що ви граєте, про що ваші пісні? Ну, як не странно, пісні в основному про дорогу. Вот, поэтому эта тема, она всегда стоит во главе угла у многих авторов и песенных, и поэтов. Тема дороги, она еще в устном творчестве проявлялась, там, в сказках. Куда ни глянь, везде кто-то куда-то идет, кто-то куда-то едет. Дорога расходится на три шляхи, вот, який вот, вот. Оберешь, ты и да, идешь. Да, да. Так вот. Поэтому от этой темы никуда не уйдешь. Ни в песнях, ни в жизни. Песня, она как лакмусовая бумага, а ты ее начинаешь петь, она вот, допустим, родилась, а потом ты начинаешь петь там месяц, год. Скажите, будь ласка, Міко, а вы граете сами, чи у вас есть гурт? Какими еще инструментами вы володеете? Взагалі, расскажите трошки больше про свою творчість. Я музыкой занимаюсь давно, я уже говорил, со школьной скамьи, и группы постоянно были. Менялись они и названия. Я родом из города Херсона, там я родился, там была и первая, и вторая группа. Но в 2002 году я переехал сюда, в Киев, и у нас формировался бэнд, назывался он Big Fordov. В принципе, эта группа, можно сказать, существует и по сей день, но сейчас у нас такой творческий перерыв. Но я продолжаю и концертную деятельность, и сейчас потихоньку и записываюсь, как Мика Чуев, и часто вот мне помогают тоже друзья, музыканты. Выступаем как Мика Чуев и бэнд, например. Вот ближайшее выступление будет Мика Чуев и с гитаристом Виталием Дзюбом. Мика Чуев – это псевдоним, или это ваша… Собственно, да. Это псевдоним. Ваше имя. Да, моя фамилия немного сложнее произносится. А есть у вас серед ваших песен какая-то улюблена? Чи до всех ставитесь одинаково? В какой-то определенный момент какая-то становится актуальной в данный момент.
ти хочеш спіти. І ми просимо вас заспівайте саме цю пісню. Знакомиває ангела всегда под рукой контрабас. О, знакомиває ангела всегда под рукой контрабас. И если стало плохо так, что полный атас, земля перевернулась несколько раз. О, знакомиває ангела всегда под рукой контрабас. Собака знает, где ее дом. Бездомная собака знает, где ее дом. Бездомная собака знает, где ее дом. Вам дякуємо. Чудова пісня. Насправді вона дуже-дуже добра, відкликнулася в серці. Дуже вам дякуємо. Ну, я дуже рада. З нами був Міка Чуєв, співак, композитор, поет і людина-мандрівник. Давайте так, нехай дорога приносить лише нове натхнення і нові пісні, які відгукуються потім у серці у слухачів та глядачів. Дякую. Желаю вам того ж. Бажаємо вам натхнення і нових пісень. І до слова про дороги. Далі ми будемо вам, хочемо ще розказати про одну людину, яка також пов'язала своє життя з дорогою. І всі її кличуть «Трамвайний бос». Дуже цікаве прізвисько. А чи відповідає воно суті? Дивіться в наступному сюжеті. Широка усмішка, окуляри авіатори і накачані м'язи. Петера Вірта знає мало не кожен житель Франкфурта. Тут його шанобливо називають трамвайним босом. 57-річний водій трамвая вже 36 років займається бодібілдингом і щодня виконує вправи на розтяжку. Мій девіз – якщо ти гнучкий, як дерево на вітрі, то жодний життєвий шторм тебе не переможе. Перевагами своєї фізичної форми Петер активно користується на роботі. Класичний випадок – ноги на сидінні. Я йду трамваєм і бачу, як хтось поклав ноги на сидіння. А потім там сядуть інші пасажири, і вони чекають, що я скажу щось, а не просто пройду повз. Порушує норми поведінки здебільшого молодь. Петер просить прибрати ноги, а якщо хлопець не реагує, водій трамвая показує один зі своїх коронних трюків. Наприклад, сідає на шпагат. Так Петер показує, що ось це круто. А класти ноги на сидіння – просто поганий тон. Усі хлопці хочуть бути сильними і хочуть бути хорошими. Пам'ятаючи про це, я вибудовую з ними стосунки. Якщо ви можете бути прикладом для наслідування тут, тоді ви такий зразок у будь-якій ситуації. Петер не забуває допомагати жінкам поважного віку заходити до трамвая і виходити з нього. Люб'язно піднімає важкі сумки. Водночас завжди привітно розмовляє з пасажирами. Трамвайний бос у 2024 році планує балотуватися на посаду мера Франкфурта. Він хоче поліпшити ситуацію у сфері доступного житла, громадського транспорту, а також у роботі з молоддю. Знаєш, Женю, думаю про те, як добре, коли в подорожі тебе супроводжує хтось добрий, надійний, наче янгол. До речі, про янголів. Сьогодні День Ангела святкують люди з такими іменами, як Анна, Єлизавета, Володимир. Тому обов'язково привітайте сьогодні своїх друзів, яких так звуть, і подаруйте їм цукерочку. Я думаю, що цукерочка в подарунок буде наче маленьке диво для тих, у кого сьогодні День Ангела. Катя, ти взагалі віриш у дива? В мене дива трапляються досить часто, але я вважаю, що саме моя віра в них притягла в життя ці щасливі події. А до чого ти питаєш? Я до того, що 4 листопада такий досить цікавий день, який наповнений досить, знаєш,
такими подіями, дивними збігами, я б обставин, я б навіть сказав. Ну, то 1612 році Москву звільняють від поляків. Була дуже кривава битва. Так от, серед вірян вважається, що виграти цю битву допомогла ікона Казанської Божої Матері. Адже цей чудотворний образ знайшли саме 4 листопада. Неймовірно, це ж ікона, яку знайшли на згарищі, якщо я правильно пам'ятаю, і вона залишилася цілою та неушкодженою. Абсолютно так. До того ж, день 4 листопада оголошено Днем Єдності у зв'язку з усіма цими подіями. Ну, найцікавіше ще те, що саме ця ікона в якому сенсі визначила духовний статус однієї з найбільших визначних постатей пострадянського простору. Це Ігор Тальков. Там є дуже цікава історія. Слухай, у мене просто зараз мурахи шкірою, тому що я дуже люблю Талькова, і сьогодні, 4 листопада, в нього день народження. Він народився саме у свято Казанської ікони. Давайте подивимося сюжет про його життя, ви будете вражені. Я постійно, коли дивлюсь якісь мультфільми, завжди думаю одне і те саме. От чому рано чи пізно дитинство завершується? Там же ж доводиться потім поринати в ці дорослі проблеми, доросле життя. А, до слова про проблеми. Ми останнім часом настільки часто згадуємо про екологічну проблему, що вже навіть у космосі можна було почути давно той сигнал СОС. Женю, я тобі більше скажу. Вони нас там не просто почули, а навіть прилетіли до нашої студії. Хто вони? Інопланетяни? Чи... А зараз побачиш. У нас в гостях справжня жінка-астронавт. Пані Надія Іванівна Адамчук-Чала, кандидат біологічних наук, член загону астронавтів Державного космічного агентства України. Вітаємо вас, пані Надію. Проходьте. Я так бачу, що ви ще й не сама. Доброго ранку. Запрошуємо до студії. Дуже раді бачити сьогодні. Ну, цей диван ваш. Молодий чоловіче, вітаю, привіт, прошу. Представте нам молодого чоловіка, хто це? Це член Малої академії наук, Чалий Олександр Олександрович. Це ваш синочок? Так. Дуже приємно. Олександр Олександрович, ви сьогодні навіть не самі з проєктом, але до цього поговоримося трошки пізніше. Хотілося б спочатку поговорити, ну, дійсно, не кожен день перед тобою в кріслі сидить справжня жінка, яка має, знаєте, причетність до космічної галузі української. Напевно, хотілося б почути все ж таки, яка вона сьогодні, ота космічна галузь українська. Що зараз в Україні відбувається на цих теренах? Україна належить до клубу космічних держав, тому що Україна має першого астронавта незалежної України. Це герой України Леонід Костянтинович Каденюк. На жаль, сьогодні немає його з нами, але цей набуток залишається. В Україні сформована школа космічних біологів. Вона існує на базі Інституту ботаніки імені Холодного Національної академії наук України. І вчені показують свої результати. От, а їм є з чим пишатися. До того ж, ми працюємо у тісній співпраці з закордонними вченими. От я відвідувала Канадське космічне агентство і працювала за іноземним проєктом в університеті МакГіл Монреаля, Канада. От, і бачила, наскільки цікаві напрямки існують в галузі космічних досліджень. Це не тільки пілотована космонавтика і космічна біологія. Наприклад, в Канаді дуже гарно розвинуті такі галузі, як мікроелектроніка, робототехніка для космосу і аналіз космічних знімків. От саме цей напрямок нас зацікавив, як його можна застосувати до сучасних агротехнологій. А відомо, що Україна славиться своїми ґрунтами, треть найродючіших земель складають територію України. І ми маємо дуже бережно ставитися до них. Сашко, скажи мені, будь ласка, ти майбутній вчений також, я так розумію. Ти збираєшся полетіти в космос і стати відомим таким, як Леонід Каденюк, наприклад? Або допомагати мамі збираєшся? Я вважаю, що у нас час, а тобто ще й в майбутньому, вже всі зможуть, як Леонід Каденюк, літати у космос та досліджувати як і супутники, так і планети нашого Всесвіту. До речі, про Каденюка. Я знаю, що ви, пані Надія, мали полетіти в космос замість нього. Чи я щось не так зрозуміла? Розкажіть цю історію. Коли йшов відбір до посади
Payload Specialist – це фахівець з корисного навантаження спільного українсько-американського експерименту, то у фінал вийшло четверо. Леонід Константинович, який до свого зоряного часу прямував 20 років, випускник військової академії імені Можайського Санкт-Петербургу, Ярослав Пустовий, до речі, який зараз громадянин Канади і займається проєктом «Канадська стріла», мріючи стати космічним туристом і возити людей на суборбітальні висоти для того, щоб подивитися на Землю і зорі. І В'ячеслав Митарчан, парашутист, кандидат технічних наук. От всі мали змогу потрапити у космос. Ну, а перевагу віддали найбільш досвідченому – Леоніду Константиновичу. Тобто досвід в польотах зіграв свою роль, все ж таки? Це найголовніше. Угу. Якщо раніше відбирали у космонавти-астронавти льотчиків, військових, то далі перевагу стали віддавати тим, хто може виконати конкретне завдання у космосі. Чи біомедицинські, чи журналістський репортаж з космосу, або провести урок у космосі. Угу. То кожен має своє. А, до слова, досить цікаво чути подібну думку, тому що, ну, Саша каже, що в космос може полетіти будь-хто, і він цим впевнений. А ви кажете, що навіть віддаючи перевагу там, тому, хто може провести урок в космосі. Але адже ми звикли до того, що астронавтів готують фізично місяцями, а то й руками, щоб вони отримували там скажені навантаження, мали якусь військову підготовку. Я бачила, крутять отак от згори. Це трифуга, так. Тобто на сьогодні не обов'язково мати цю фізичну підготовку, а треба володіти своєю справою, яка може знадобитися в космосі. Чи як ситуація? Критеріїв оцінки дуже багато. Угу. Професійне на першому стані, далі стан здоров'я. І тут головне під час відбору не тільки наскільки міцне це здоров'я, а наскільки швидко людина із стресового стану повертається у звичайний стан. І наскільки міцна у нього серцево-судинна система, дихальна, як він швидко адаптується до стресових умов. І тут йде відбір особливо ретельний, тільки для тих, хто виходить за межі космічного корабля. Uh-huh. Одягає скафандр, там, наприклад, виконує якісь завдання за межами орбітальної станції чи космічного корабля, їх готують довше. Практиці підготовки астронавтів вони набирають загін, і поки всі не відлітали, новий не набирають. Але є астронавти, які по декілька разів побували у космосі. Наприклад, рекордною кількістю польотів відрізнявся Сторі Масгрейв, один з американських астронавтів. А Джон Глін і навіть в 74-річному віці зміг полетіти у космос. Тобто космос не має вікових обмежень, лише тільки, щоб здоров'я дозволяло. І щоб людина могла виконати свою програму дій, тому що в космосі не байдикують. Там рахують кожну хвилину перебування, людина має бути корисна і чітко виконувати команди капітана корабля. Тому що летить і відповідає за життя усіх капітан корабля, потім бортінженери, mission specialist, і ті, які виконують якісь дослідження, pilot specialist. От. А ви ще не плануєте зробити польот в космос? Життя покаже. Тобто не загадуєте? Ні. Жені, ну в тебе є шанс, зрозумів. У всіх є шанс. Я зрозумів, буду наполегливо тренуватися. Пані Надія, мені ще цікаво, ми зачепили з вами таку тему, проскочили в розмові, як космічна біологія, так? І от дійсно цікаво дізнатися, в чому це заключається. Це дослідження якихось біологічних організмів, які є в космосі, чи навпаки, брати щось з Землі, досліджується в космосі? Космічна біологія – це комплекс дисциплін. Угу. І в сучасних космічних програмах це ретельно прописано. Але у людини має дихати. І достатню кількість кисня з Землі не візьмеш. Тобто обов'язково мають бути системи життєзабезпечення на космічних кораблях, ланкою якого будуть рослини, як автотрофні організми, і побічним продуктом фотосинтезу, яких є виділений кисень. А також треба, щоб астронавт, космонавт був забезпечений необхідною кількістю продуктів харчування. Зокрема, вітамінів, а їх можна спожити тільки з їжею і свіжими рослинами. Тобто вирощувати рослину доведеться у космосі. Угу.
Космічне рослинство буде дуже відрізнятися від земного, тому що треба буде враховувати всі фактори космічного польоту. Зміну дії сили тяжіння, зокрема, це стан мікрогравітації. І майбутні городи, майбутні біореактори, які будуть супроводжувати людей, це ті напрямки, які треба вже сьогодні розробляти. Пані Надія, у мене таке питання. Ви не дивилися фільм «Марсіанин»? От я тільки що про нього згадала. Як він вирощував там картоплю і співав пісню «I will survive». Наскільки це правдива історія реально в реалізації? Це просто може дуже цікаво. Поки йдеться про модельні експерименти з вирощування рослин і повноцінно брати продукти харчування з землі, буде необхідно ще багато-багато років. От. А мені більше подобається фільм «Армагеддон» і скафандр, в якому Брюс Уілліс виконував роль капітана корабля, має нашивку «Кевін Крегел». Так ось це капітан корабля, коли Леонід Костянтинович літав у космос. Це видатна особистість. От він своїх членів екіпажу благополучно доставляв у космос і повертав із космосу. От. І космос, він виробляє особистості. Там виявляється, хто є хто. Пані Надія, як можна врятувати екосистему українську за допомогою космічної галузі? Сучасні системи космічної навігації, дистанційного зондування Землі, вони в своєму розвитку йдуть разом із розробкою сучасних агротехнологій. І для з'ясування фізико-хімічних властивостей ґрунтів, рівня парникових газів над ріллею. Існує цілі технічні комплекси. І їх потрібно застосовувати на Україні. По-перше, це допоможе з'ясувати ранні ризики якихось екологічних небезпек, а також підтримувати у належному стані родючість ґрунту. Необхідну кількість гумусу в ньому. Гумус створюють мікроорганізми, які живуть у ґрунті. І якраз їх треба буде брати у космос для того, щоб створювати такі системи і під час далеких мандрів. Тому що навряд чи всі будуть жити у капсулах. Доведеться створювати дуже зручну екосистему там, де люди планують перебувати на інших небесних тілах. Я б хотів все ж таки повернутися до того об'єкту, який не знаходиться зараз на столі перед вами. І я так розумію, що це, Олександра, твоя робота. І вона пов'язана, в принципі, з тією темою, яку ми сьогодні говоримо. Розкажи, будь ласка, що це за літак-беспілотник і для чого він потрібен? Цей літак оснащений деталями, які були зроблені на 3D-принтері, а також він має три контакти, які поєднуються і мають конструкцію, в якій є сама сонячна батарея, і завдяки сонячному світлу він може як пересуватися, і завдяки цьому можна робити не тільки дослідження самої Землі, а у збільшеному форматі та масштабі можна ще й допомагати самій Землі. Тобто не треба бути використовувати паливо і забруднювати повітря, наше середовище. Можна буде просто використовувати сонячну енергію. Тобто такий безпілотник на сонячних батареях. Так. А сонячної батареї достатньо для вироблення потрібної кількості енергії? Тому що я знаю, ну, от, наприклад, чому на авто до сих пір не встановлюють сонячні батареї? Тому що ККД в них досить низький і цієї потужності недостатньо, аби привести авто в рух. А з цим літачком, я так розумію, справа зовсім інша. Так, якщо він же ближчий до самого сонця, і завдяки цьому він отримує набагато більше енергії, ніж якийсь інший транспорт, який пересувається на землю. Зрозуміло. Слухай, а ми можемо його протестувати тут у нас у студії? На жаль, у нас сонця тут немає, у нас є стільки лампи. У нас є прибори студійні. Вистачить цієї енергії для того, щоб злетів? Чи треба там якусь кнопочку натиснути, щоб він почав працювати? Ні, тут зовсім нічого не треба робити, тільки піднести до світла. Поближче до світла, так? Є в мене одна ідея. Давай, є в нас один освітлюваний прибор, який стоїть отут саме. Тут зможеш спрацювати чи ні? Дивись, так, зможу. Якщо піднести до світла. Так. Є сонячна батарея. Так, ось на літачку. Сонячна батарея, так. Ну, давай перевіримо, як він працює. Ось, підносимо до світла і сонячну батарею, і маємо.
Ну, Саша його тримає досить міцно, тому нікуди не летить. Але я тобі хочу сказати, що гвинт працює ну, досить потужно. Таку красу можна зробити не тільки маючи знання і руки, прошу, а ще й таланти на полегливість. Бо у нас вже багато людей мають знання, мають начебто руки, але чомусь нічого путнього з того не виходить. А мені цікаво, для того, щоб втілити такий проєкт життя, скільки грошей потрібно? Для того, щоб здійснити великі проєкти, потрібне державне фінансування, а може і навіть міжнародне фінансування. Запуски у космос – це великі гроші і багато підготовки. Але стартапи, якісь інноваційні проєкти, які поліпшують життя людей – це те, що реально зробити зараз, тільки маючи час і натхнення. Пані Надія, а ви берете участь в проєктах Олександра? Допомагаєте йому? Порадою, можливо, натхненням? Я біолог, а його цікавить технічна сторона питання. Тому я можу тільки підтримувати його. Економічно теж. Коли я їду відрядження, я його беру з собою. Він може ознайомитися з найкращими розробками тих університетів, які ми відвідуємо, і наукових центрів, а також музеї. От, сподіваємося, у Монреалі відвідати космодом. Там, де учні проводять уроки. Роки астрономії. Я, до слова, дивлюсь на цей літачок і розумію, що його місце, ну, дійсно, якщо брати Україну, то безпілотники, які досліджують стан ґрунтів, полів і всього іншого. Так от, подібні системи точного землеробства, вони існують, але їх вартість ну, може вимірюватися сотнями тисяч доларів одного такого безпілотника. Як гадаєте, Сашо, твій проєкт може здешевити цю галузь і покращити її? Дивлячись, які матеріали будуть застосовувати компанії, які виробляють саме ці моделі, і як їх будуть застосовувати, тобто на який масштаб поля треба буде. Я зрозумів. Ну, однозначно можемо сказати тільки одне – майбутнє є. Так. Пані Надію, я знаю, що ви були в Канаді, і там в школах для дітей є обов'язковим вивчення астрономії, як науки, як дисципліни. І тим паче вона ще відбувається, ці уроки відбуваються в музеї космонавтики. І діти можуть побачити, наприклад, в моделі, яка атмосфера на Сатурні, Нептуні, Урані, особливості цих планет, побачити історію розвитку космонавтики. Навіть шатл там представлений у розрізі. Діти можуть зайти всередину, знайомитися з його деталями, можливо, є і спеціальні тренажери для тренування вестибулярного апарату, коли дитину обертають в трьох або в п'яти площинах. От. Але після того, як вони прослухали теоретичний курс, їм пропонується виконати практичне завдання. От, наприклад, спустити зонд на поверхню Марса. Так, і знаючи вихідні дані, дитина має впоратися з цим завданням. Це на симуляторі чи? Так. Зрозуміло. А в Україні там можна таке ввести? Можна вивчати в Україні от як обов'язкову дисципліну, як предмет астрономія? Да, в музей космонавтики будемо всі в Житомирі їздити постійно. У нас є планетарій київський, де теж дуже багато цікавих ініціатив. Будуть такі державні освітні програми, діти будуть з ними ознайомлюватися. От, також дуже цікава практика з робототехніки. Це теж звичайне домашнє завдання, коли дитина отримує пакет конструктів з комп'ютером і мотором. І треба зібрати робота, який буде кульками гратися, реагувати на колір їх. І виконувати таке завдання. От я побачила у доньки завдання, думала, прийду ввечері, будемо його складати. Коли я прийшла, цей робот вже їздив і виконував всі свої функції. Мені здається, років 10 тому, почувши подібне, можна було б ну, просто сказати, ти ви що, з глузду з'їхали? А зараз це було 7 років тому. Скласти робота на, як домашнє завдання в школі, немає взагалі ніяких проблем. Ми вам хочемо подякувати, що приділили час сьогодні нам. Олександр, я тобі особисто зичу натхнення в твоїх проєктах, щоб вони втілювалися. І не зупиняйся, рухайся в тому ж дусі. Тим паче, що натхнення і талант тебе є. Залишилось трошки попрацювати тепер над ними. Дуже вам дякуємо. Сподіваємося побачити вас ще і почути, що пані Надія полетіла самотужки ще раз в космос. Ну, а там вже загадувати не будемо. Нагадаю, що сьогодні нас на гостинах кандидат біологічних наук, член загону астронавтів Державного космічного агентства України Надія Іванівна Давчук-Чала і Олександр Олександрович Чалий. Дякуємо вам за це все. Ну, а до слова, якщо ти думаєш, що неможливо полетіти в космос у недалекому майбутньому, я тобі скажу, що є багато людей, які вже працюють над цим. І от наш наступний сюжет саме про це вам і розкаже. Yeah.
Японська приватна ракетобудівна компанія Interstellar Technology планує здешевити освоєння космосу. На початку травня вона успішно запустила суборбітальну ракету «Момо-3». Апарат досяг висоти понад 110 кілометрів, після чого впав у Тихий океан. Будівництво ракети коштувало 440 тисяч доларів. Ми можемо будувати набагато дешевше, використовуючи мінімум технологій для виходу в космос. Висока вартість перешкоджає освоювати космос. Ми взяли це до уваги і знайшли спосіб це змінити. Стартап тепер планує побудувати і запустити орбітальну ракету під назвою «Зіро». Її призначення – доставляти вантажі і виводити на орбіту супутники. Ми вже маємо певні напрацювання і нам не доведеться будувати орбітальну ракету з нуля. Гадаю, ми дуже швидко надолужимо згаяне і запустимо «Зіро» через 2-3 роки. У майбутньому компанія хоче побудувати корабель для міжпланетних польотів. Засновник стартапу сподівається, що недорогі космічні апарати послужать для наукових і комерційних цілей і матимуть попит в Азії. Аерокосмічна галузь Японії має провідні технології, однак вони дуже дорогі. Нещодавно в Києві пройшов 11-й національний фестиваль соціальної реклами. І сьогодні ми хочемо привітати гостей, представників цього заходу у нашій студії. Це Євген Ромат, голова спілки рекламістів України, завідувач кафедри маркетингу Київського національного торгово-економічного університету та координатор фестивалю. А також Сергій Тимощук, ініціатор номінації «Куріння. Загроза людині», керівник агентства медичного маркетингу «Медікейс». Вітаємо вас, друзі! Я вас прошу до нашого столу. На жаль, він не круглий, а трошки квадратний, але то нічого страшного. Все одно ми сьогодні обговоримо, я думаю, всі питання, які нас цікавлять. Я поруч з вами, якщо ви не проти. Соціальна реклама. От національний фестиваль соціальної реклами взагалі. Я так розумію, що подія досить вагома в житті рекламістів. І от мені сьогодні хотілося поговорити про соціальну рекламу, про її відповідальність, про її особливості, взагалі про її вагу у суспільстві. Ну, давайте почнемо, напевно, з ваги у суспільстві. Напевно, от якщо у вас питати пані Катерини і вас, пане Євгене, ви ж якусь соціальну рекламу згадуєте? Про паління. Це теж хороша реклама, бо ви її пам'ятаєте. Воно впливає на нашу поведінку. І значить, що все ж таки рекламісти попрацювали не дарма. Ну і окремо про паління – це така, знаєте, проблема, яка в нас недоглянута в Україні. Якщо ми добре знаємо, хто опікується проблемами СНІДу, хто опікується проблемами туберкульозу, низький уклін, тому що декілька років тому вперше намітилась тенденція зниження цієї хвороби. Так що, а от куріння якось не так часто. І тому я з величезним задоволенням привітав би нашого колегу, нашого партнера по проведенню фестивалю, який саме ініціював категорію, номінацію з антитютюнового паління. Пане Сергію, а чому ви цю тему торкнулися і вирішили підняти? Я просто бросив курить когда-то, 9 лет назад я бросил курить, и эту историю я пытаюсь продавать дальше. То есть, если есть люди, которые меня спрашивают, как ты это сделал, я им популярно об этом рассказываю. Ну, так устроено украинское сообщество, что у нас много курят. И эти истории, они должны рассказываться, показываться. Люди должны видеть, к чему приводит курение. А многие ведь прочитали пачку, посмотрели на эту картинку, решили. А может, меня пронесет? Я просто врач в прошлом. До речи, вы лекар какой специализации? Я был врачом, я был онкохирургом. Тенденция работ, она могла бы быть интересней, если бы наши участники взяли сайт Госстата Украины, взяли информацию о заболеваемости, о проблемах, переварили ее. И потом бы эту проблематику донесли аудитории показательно. Это была бы история. Степанова, вот мне сподобалася теза, що ви показали учасника фестивалю так, що можна використовувати якось вже інші інструменти, якісь інші вихідні дані, взагалі їх перетравлювати і потім робити інший продукт. А от на вашу думку, якими інструментами сьогодні мають користуватись учасники фестивалю, якими інструментами має користуватись соціальна реклама, щоб вона впливала все ж таки на думку суспільства? Цього року в нас дебютувала нова номінація – номінація «Соціальна кінореклама».
Тобто в усьому світі product placement – це дійсно дуже ефективний інструмент. І цього року завдяки асоціації «Дивись українське» на творчий конкурс поступило декілька робіт, і всі вони були просто вишукані. У цій номінації були шедеври. І нам приходилось обирати не кращих серед інших, а дуже хороших серед дуже хороших. І гран-прі, такий достойний гран-прі, це мікрокінофільм «Адамівна», режисер Олександр Биков, на жаль, сьогодні він за межами України. І за нього точно не соромно. Це дійсно шедевр, який буде транслюватися перед кіносеансами в кінотеатрах України в найближчі часи. Як в нього тільки рука піднялася, оце на мене написати, на стару немічну людину, а? Це не я. Ти ще й брешеш, негіднику. А хто мого бідолашного Мурчика зеленкою обмазав, а? Я це не писав. Надія Дам'яна, а можливо це дійсно не він? Що ви з мене дуру робите, а? Ви головне не хвилюйтеся. Чоловік все зафарбує, а малий йому допоможе. Як вам не соромно, я не розумію. Здесь действительно в короткое время был донесен месседж, он был донесен очень качественно, он был хорошо снят. Про що цей фільм? Чому переміг саме він? Адамовна? Так. О том, что надо уважать пенсионеров и надо о них не забывать. Я вам скажу, что на сегодняшний день в этой стране это, наверное, одна из самых больших задач нынешнего поколения и следующих, чтобы к людям, которые в какой-то момент становятся пенсіонерами, було більш чоловічне відношення. Це така дуже пронизлива історія про одинокість. Це вже така літні жінки, яка має ще багато і спогадів, і енергії, і їй нікуди це реалізовувати. Скажіть, будь ласка, а на які теми ще були стрічки, які приймали участь у цьому фестивалі, і взагалі за якими критеріями ви обирали переможців? За власними відчуттями або, можливо, за якимись стандартами прийнятими? Традиційно дуже високий клас журі показали. Деякі роботи, переможці, по-перше, не по всіх номінаціях були навіть перші місця присуджені. Ми спеціально позвали, я ініціював ту історію, Київський центр громадського здоров'я, как участника этого фестиваля, и часть материалов, которые нам понравились им, они будут уже в этом году включены в социальную рекламу по Киеву, по амбулаториям, по коммунальным амбулаториям, и люди уже будут ее видеть. И я думаю, что на следующем году мы будем тоже помогать в формировании этого фестиваля, и какую-то из тем, касаемых здоровья, мы тоже поднимем. И я просто хочу, чтобы потом это использовалось, чтобы это не легло на полку где-то, а чтобы это люди с этим сталкивались, видели, и от этого получали тот месседж, который нам хотелось бы донести. Я знаю, что серед призерів, серед тизерів, які ви мені показали, є один фільм стосовно здоров'я, стосовно онкології, здається, так, називається «Моно». Да, є така історія. Я пропоную, друзі, подивитися тизер, шматочок фільму, який торкається неймовірно важливої, на жаль, сьогодні теми. Увага на екран. Я не знаю. Нічого не сказали. Хвилин 40 вже. Добре, дочекаюсь. Зразу зателефоную. Давай. Завалю тебе однією лівою. Окей, малий, тоді я ввечері прийду. Давай. Я йду, знаючи, що про маму є кому подбати. Тут залишишся ти.
моя старша на 10 хвилин копі. Що ти там клацаєш? Давай селфі. Історія стосується відношень між двома братами, один з яких, на жаль, захворів онкологією. І це історія про людяність, і що це, треба надавати підтримку хворим людям. І бачите, врешті-решт, все ж таки перемагає наш герой. І це дуже добре. Скажіть, будь ласка, чи є можливість добірку, взагалі цю рекламну добірку побачити в інтернеті, в Ютубі? Значить, ми будемо це робити, принаймні, ну, значить, ми виставимо посилання, звичайно, що вони важать там, ну, досить багато мегабайт і гігабайт, ну, спробуємо це зробити. Але в майбутньому можемо на це чекати. Звичайно. І це чудово, тому що, як я люблю казати, в інтернеті все зберігається вічно. Панове, я вам дуже дякую за той час, який ви сьогодні нам приділили. А вам нагадаю, що сьогодні Євген Рома, Сергій Тимощук про 11-й національний фестиваль соціальної реклами. І, знову ж таки, якщо раптом пропустили, то чим чекуйте до наших сторінок у соціальних мережах, там подивитись інтерв'ю, вам буде остаточно цікаво. Ну, а ми маємо прощатись. Панове, дуже вам дякуємо за те, що піднімаєте життєво важливі теми. Так, друзі, будьте уважні одне до одного, любіть, будьте завжди поруч, якщо комусь важко. Ну, а ми раді завжди допомогти вам прокинутися і отримати дуже гарний настрій і заряд бодрості на весь день. Позитивного вам ранкового настрою, бережіть себе та будьте здорові. До побачення!